Дійсно, ми будемо сьогодні говорити про зміни, і говорячи про зміни, не можна не згадати тему бренд-активізму. Так, що це таке, дійсно, чи треба його взагалі якимось чином дивитися в цей бік, взагалі використовувати, да? Забігаючи наперед, відразу скажу, що, звичайно ж, треба. Це дуже велика і помітна тема, на яку треба звернути увагу. Мутація бренд-активізму. Ви бачили ось один з прикладів, да, коли бренди, наприклад, змінюють свій логотип на підтримку Pride Month. Це дуже такий приклад, який говорить сам за себе, тому що ми бачимо в цьому дійсно якусь позицію, да, тому що тут бренди не намагаються якось відокремитися або показати, виділитися з натовпу. Да. Ні, вони знають, що і, можливо, їх конкуренти будуть робити так само, але все одно це роблять. Тобто вони висловлюють власну позицію, да, вони роблять якусь добру справу. Але бренд-активізм, давайте так домовимося, ми будемо сприймати у більш широкому значенні, насправді, да, не тільки на якісь вузькі там, політичні або соціальні теми. Давайте його сприймати як будь-яку дію, яка спрямована на те, щоб змінити цей світ на краще. Ну, тобто у більш широкому сенсі. Наприклад, проект Volvo, Єва, це, звичайно, це також класичний, можна сказати, вже, наприклад, бренд-активізму, коли компанія поділилася, ну, по-перше, зробила дослідження, да, а яким чином можна захистити жінок краще під час ДТП, а потім поділилася цією інформацією з усією індустрією. Але також і проект, наприклад, да, Бургер Кінга Молді Вупер, також можна вважати бренд-активізмом. Чому? Не з точки зору вже креативного екзекюшена, да, а з точки зору бренд-поведінки, да, яка стоїть за цим екзекюшеном. Тому що для того, щоб зробити цей проект, Burger King позбувся просто тисячі тонн штучних консервантів, які раніше використовував. Да? Тобто він, компанія змінила підхід до бізнесу просто для того, щоб зробити нас здоровішими, да? Зробити цей світ краще. І вже потім запустила комунікацію про це. Тобто цей проект, звичайно, також можна вважати бренд-активізмом. І взагалі, якщо подивитися на один дуже цікавий факт, наприклад, дельфіни, вони вживають рибу фугу для того, щоб отримати якісь такі, схоже на наркоманське задоволення. Да? Але цей факт зовсім не пов'язаний з нашою презентацією. Не треба вживати рибу фугу для того, щоб побачити таку картинку, коли ти заходиш в архів канських кейсів. Якщо відсортувати їх за фільтром найкращі, найбільш нагороджувані кейси, да, то перші 12, принаймні, там стільки влазить на мій екран, перші 12 мають усі ознаки бренд-активізму, мають соціальну складову. І про що це говорить? Це говорить про те, що це, звичайно ж, ніякий не тренд, да? Це не вектор розвитку, це вже давно реальність, яка існує в нашому житті, в житті розвитку брендів, в маркетингу в цілому. І треба звернути на це, ну, дуже прискіпливо на це подивитися, да? Звернути увагу і розібратися, що з цим робити. І як ми можемо це використовувати у своїй роботі. Давайте подивимося на такий, зробимо коротенький огляд, можна сказати, історії розвитку бренд-активізму. Все, звичайно ж, почалося з доброчинності. Да? Тобто, ну, доброчинність, можна сказати, що це був такий перший крок до бренд-активізму. Який був драйвер у цього такої поведінки. Да? Ну, драйвер, один, можливо, один з драйверів, да, це був просто бажання отримати якийсь емоційний профіт, відчути свою значущість, наприклад. Да? Тому що той самий Джон Рокфеллер, да, він за життя витратив більше 100 мільярдів доларів на благочинність і благодійність, і ви знаєте, це ще долар, який коштував, да, там, у 30-ті роки. Якщо ви зараз переведете, ну,
конвертуєте цю суму, то це треба помножити на 18. Тобто це така купа грошей, з якої можна побудувати статую свободу в 7 разів більшу, ніж вона є в реальному житті. Тобто це величезна купа грошей. Дійсно, що спонукало Рокфеллера ділитися такими сумами, да? Ну, звичайно, виховання, звичайно, якісь християнські принципи, але і також і бажання отримати цей емоційний профіт і відчути свою значущість у цьому світі, розуміти сенс життя. Потім да, такий підхід, він трансформувався вже в CSR, тобто корпоративну соціальну відповідальність. І драйверами цього стали стейкхолдери, які також подумали, а чому ми маємо створювати якісь фонди да, власного імені, якщо компанія, яку ми створили, може робити те саме від свого імені. І тоді вже ці, скажімо, інсайти да, або драйвери, вони поділилися на дві частини. З одного боку, робити благодійність і такі філантропічні, да, скажімо, якісь драйвери, а з іншого боку, можливий піар і користь для компанії. І таким чином з'явився CSR. Але це, ну, звичайно, не була остання зупинка в цьому процесі. Да? І важливо сказати, що останнє дослідження показує, що більше 70% насправді відсотків людей в усьому світі вважає, що така соціальна відповідальність брендів дуже важлива. І от коли ми розуміємо, що ці цифри, вони змінювалися динамічно рік у рік, там, декада за декадою, і ми дійшли до цієї цифри. Раніше вона була набагато нижчою, і люди взагалі не думали про те, а мають бренди брати на себе якусь там відповідальність. І коли ситуація складається таким чином, то з'являється вже BSR, да? Тобто не corporate, а brand social responsibility, коли бренд бере на себе якісь соціальні зобов'язання. І яка ключова зміна, да, в цьому процесі? Вже не стейкхолдери вирішували і були драйверами, а вже суспільство, користувач, власне, людина, яка обирає, який бренд треба купити, вона вирішує це своїм бажанням, своїм відношенням до бренду і тим, що вона вважає, це бренд має робити. Так? Цим бажанням вона і створила цей, власне, BSR, да, Brand Social Responsibility. І це стосується безпосередньо маркетингу, да, тому що, ну, якщо раніше про CSR ми можемо сказати, це було використовано, могло бути, точніше, використано в піарі, то BSR – це вже має безпосередній стосунок до маркетингової стратегії і бренд-позиціонування. Тоді якась соціальна складова або тематика стає частиною бренду, вибудовує певні асоціації і повертається бренду таким от вже капіталом у вигляді зростання цього бренду. Да? Але і це насправді не кінцева зупинка. Що відбувається зараз? Ми живемо, ну, чим більше світ стає прозорішим, а він стає прозорішим завдяки такій інформаційній революції, да, і чим більше він прозорішим стає, тим більше тривожними стаємо ми, його мешканці. Да, тому що раніше у нас була така, ну, таке враження, принаймні, якоїсь стабільності. Да. Це враження, воно дійсно зникло. І ви пам'ятаєте цей термін «вука», він з'явився ще у 87-му році, але тоді, принаймні, людство очікувало якоїсь біди. Да? Але кожен день вони, ну, всі ми тоді жили, мабуть, хтось з нас тоді жив, да? З відчуттям якоїсь хоча б часткової стабільності. Зараз навіть це відчуття зникло, тому що ми кожен день бачимо усі проблеми світу просто у вигляді дайджесту, да? І ми не можемо ніяк приховатися з цього. Це відчуття тривожності, яке виникає в цей момент, спонукає нас думати, що людство взагалі от зараз просто вчинить якийсь суїцид. Да? І, ну, точно покінчить з собою раніше, ніж там якась комета це зробить. І відчуття, от це саме відчуття, да? Розуміння речей саме з цього боку,
воно і, власне, формує вже не очікування людей, да, з точки зору якоїсь соціальної відповідальності компаній, брендів, людей, політиків, неважливо, які можуть щось змінити, а вимогу до цього. Тобто люди починають це вимагати, тому що вони потребують якихось конкретних дій, да, в тому, щоб змінити світ на краще. Чому? Тому що вмикається інстинкт самозбереження вже не на рівні індивідууму, а на рівні цілого виду. І тоді з'являється найцікавіший етап. Да? Найцікавіший етап, тому що БСР, який був безпосередньо пов'язаний з маркетингом, перетворюється на бізнес-модель. Тобто бренд-активізм, по суті, перетворюється на бізнес-модель, на частину плану по отриманню прибутку. І профіт в цьому випадку вже не маркетинговий, а реальний у грошовому еквіваленті. Це, якби, найцікавіша річ. І, ну, звичайно, всі ці чотири етапи, які я щойно, про які ще не говорив, вони присутні одночасно, незважаючи на те, що це якась певна еволюція. Да, усі ці, кожен з цих підходів, він зберігається і використовується. Але те, що бренд-активізм як бізнес-модель – це найсучасніший, да, підхід, це 100%. І це не мої слова, насправді, ось практично цитата від Есі з Юнілівера, да, яка говорить, що активізм тепер не можна сказати, що це піар, в принципі, да, піар-меседж, це бізнес-модель. І тут ми, звичайно, можемо згадати бренд Dove, який вже багато років продає не просто мило, а певні цінності, да, щодо натуральності жіночої краси без фотошопу. Повертаючись до питання того, чи працює ця бізнес-модель і взагалі, чи що таке бренд-активізм, як можна з ним працювати, ну, не можна не згадати про найнагороджуваніший на даний момент кейс, знову ж таки, в Каннських левах Nike Dream Crazy. І історія, яка стоїть за цим кейсом, вона дуже промовиста і дуже цікава. Ви пам'ятаєте, ми не будемо дивитися цей кейс, я впевнений, що ви дивилися, а якщо ні, то, ну, просто треба відразу ж після мого виступу подивитися, тому що це важливий дуже кейс. А що трапилося? Да? Відразу після того, як Nike підписали, використали в кампанії Каперника, в дуже багато аудиторії, в тому числі аудиторії, частина аудиторії Nike, мабуть, да, виступила проти цього. І особисто президент Сполучених Штатів на той момент, да, Трамп, писав декілька твітів, де просто ховав Nike. Він казав, що все, це кінець Nike. Або він казав, що, ну, вони повністю там вбиті реакцією людей, і там додавав саркастично, що, ну, мабуть, вони не очікували на таку реакцію. Звичайно, коли частина суспільства в соціальних мережах і навіть президент Сполучених Штатів таким чином реагує на якусь рекламну кампанію, в принципі, то і сток має якось відреагувати. Да? Тобто акції впали на більше ніж 3%. Це так говорить в кейсі Nike. Якщо ми, це ж відкрита інформація, да? Світ стає прозорим. Знову ж таки, ви можете подивитися в Google акції Nike за той період. Це вересень 2018 року, вони впали насправді на більш ніж 10% за той період. Але що таке біржа? Да? Біржа, вона не показує реальну цінність і компанії. Да? Вона показує певну реакцію і прогнози щодо цінності компанії і бізнесу в цілому. А, звичайно, коли президент реагує негативно, коли частина суспільства так реагує, в очікуванні провалу, в очікуванні зниження продажів сток має так відреагувати. І він відреагував. Але реальні цифри, вони з'явилися трошки згодом, трошки пізніше, коли вже було зрозуміло, а як
по-справжньому є справа з продажами. А продажі насправді в той період виросли на 31%. І взагалі в цілому після завдяки цій кампанії, да, такі контроверсійні, Nike заробив більше, ніж 6 мільярдів доларів. Якщо подивитися, в 2019 ще році їх акції тоді коштували 72%. Від цієї, скажімо, цифри, да, тоді вони були якісь коливання. Зараз вони вже коштують 132 долари. І, тобто вектор зрозумілий. Зрозуміло, що Nike зробило, як компанія, да, зробила все правильно. Тобто прийняла правильне рішення. Але питання. Nike, вони, в принципі, ну, давайте так, апріорі це бренд від самого початку, який має соціальну таку складову і позицію, тому що це спортивний бренд, який заохочує людей займатися спортом. Це вже, в принципі, можна сказати, справа for good, да, і вже це спонукання достатньо соціальне, на цьому можна було зупинитися. Ось ми бачимо зараз це принт, який взяв в Канах золото в 2001 році. Да, які Nike зробила для Паралімпіади. От, власне, слоган тут «Running», да, показує бігуна, паралімпійця. Можна ж було зупинитися на цьому. Такого плану бренд-активізм на теми, які подобаються всім, або які всі сприймають, які, скажімо так, не розділяють людей, вони теж велком, і вони теж працюють. Чому тоді Nike обирає контроверсійні теми і начебто ризикує, да? От ми бачили цю історію з їх найвидатнішим кейсом, там був, ну, очевидно, був ризик був, да? Насправді Nike особливо не ризикував. Вони знають свою аудиторію і вони знають головну ситуацію щодо цільової аудиторії, головні тренди. Тобто Generation Z та міленіали, які є їх цільовою аудиторією, вони більш ліберальні, ніж будь-які інші покоління. Це підтверджують дослідження. І навіть Generation Z, які у цілому, можливо, в більшості своїй більш, скажімо так, праві, да, тим не менш, вони найбільш ліберальні з усіх. Що це означає? Це означає, що з усіх, скажімо так, Gen Z, які себе визначають як прихильників, наприклад, республіканської партії, да, найбільша частка з усіх прихильників республіканської партії, саме вони підтримують, наприклад, рух Black Lives Matter. Тобто, насправді, немає, якщо ви вважаєте, що бренд-активізм – це щось, що схиляється до такої лівої, да, частини цього спектру політичного, то це не зовсім так. Він трошки складніший, і лібералізм, він може бути як правим, так і лівим. Ми бачимо, що нове покоління стає більш ліберальним. Це означає, що воно буде підтримувати, все більше і більше буде підтримувати подібні акції. Знаючи це, в принципі, Nike міг бути спокійний, тому що їх цільова аудиторія точно їх підтримала б, і вона це зробила. Вони довели, що вони були праві, і, власне, що я можу сказати, тільки одне. Давайте змінювати світ на краще, воно того варте, і, зрештою, отримувати профіт, допомагати отримувати профіт нашим клієнтам, і нам. Це дуже, скажімо так, важлива місія, яку ми можемо з вами виконувати. Дякую, це все.